Более миллиарда гривен на ремонт дорог получит Николаевская область. Об этом сегодня сообщил министр инфраструктуры. Ужасное состояние покрытия. Владимир Милян и местные чиновники обсуждали во время закрытого совещания. Заехал министр и в аэропорт. Он проинспектировал, как идет реконструкция терминала и в каком состоянии взлетно-посадочная полоса. На ремонт из госбюджета был выделен 31 миллион гривен и еще 4 из областного. Владимир Милян надеется, что аэропорт возобновит свою работу уже к осени. Залишається пройти процес сертифікації, ми це робимо якнайшвидше, з боку міністерства буде повносприяння, щоб Миколаїв був сполучений як всередині України з іншими містами, з Києвом, іншими регіонами, а також мав зручну географію польотів і в Європу, і в Азію. Ми бачимо, що люди хочуть літати, і зараз стримує, власне, відсутність належної інфраструктури, литовищ.